На сьогодні жодних підстав або загроз для зриву опалювального сезону в бюджетних установах немає. Губернатор Одеської області заспокоює. Запевнює, всі питання з опаленням вирішені. Тепло у трубах для жителів регіону гарантоване. Повністю виконані вимоги закону в містах Білгород-Дністровський, Подільськ, Теплодар, Чорноморськ, Южний – 100%. Триває робота сьогодні в місті Одесі – більше 87% і місто Ізмаїл – 97%. В останні дні вдалося вкладати відносини навіть з тими бюджетними установами, які мають власні котельні. Ще кілька днів тому понад 200 бюджетних установ, серед яких і пологові будинки, і дитячі лікарні, ризикували залишитись без тепла, бо ж ціна на нього зросла, а грошей в них платити за підвищеними цінами не було. Сьогодні мною підписано розпорядження про початок опалювального сезону 2021-2022 років в Одеській області. Відповідно до встановлених правил, голови територіальних громад та міст приймають самостійні рішення про початок опалювального сезону у населених пунктах, враховуючи та орієнтуючись на погодні умови. Загалом готовність до опалювального сезону вода оцінюють як максимально. Геть інше питання – це ціни, які можуть зрости до 16 гривень за кубометр, що є задорого для більшості українців. Плохо, що повищають, зрозуміло, що обманують. Все нормально. Ну, у меня электроотопление, так что, в принципе, я не готов пока платить за газ. Набагато гірші справи в самих постачальників – не газу, а тепла. Адже ціна на блакитне паливо зросла, а підписаний президентом меморандум не дозволяє підвищити ціни для населення. Тож різницю між двома цифрами доведеться покривати за рахунок тих же людей, але завдяки субвенціям з міських бюджетів, які формуються саме з податків громадян. Богдан Максимець, Андрій Колодій, Медіаінформ.